усім привіт! На цьому відео я хочу з вами розглянути суперстильні кросівки для дівчинки від бренду Madelan. Вони мають дуже стильну та цікаву комбінацію кольорів та матеріалів, виготовлені з текстилю та поліуретану. Є шнурівка, яка регулює об'єм. Всередині вони м'які, підошва тут цупка та гнучка, тому ідеально буде підходити для активних ігор дитини та прогулянок. Такі стильні кросівки можуть чудово підкреслити образ вашої красуні. Якщо вони вам сподобались, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!